реагує уже, зокрема, на ініціативи самого Трампа і президент України Володимир Зеленський. Сьогодні він дав розлоге інтерв'ю для BBC, в якому, зокрема, і прокоментував обіцянку Трампа закінчити війну за 24 години. Якщо коротко, то президент висловив таку думку, що головне, аби це не було закінчення війни за рахунок України. І, власне, щоб саме Україні не довелося безпосередньо платити за таке закінчення війни. Зокрема, Зеленський говорить про те, що, звісно, ми були б щасливі, якби на цій планеті була б людина, яка дійсно за один день, може за 24 години, може закінчити війну, але тим не менш це неможливо. Хіба якщо Україні не доведеться заплатити за таке закінчення війни. Також, власне, Зеленський каже про те, що найпростіший шлях – це, зрозуміло, перемога Росії, перемога Путіна. І як він стверджує, що не має на увазі, що ідея Трампа зараз полягає в тому, аби змусити начебто українців платити за такий мир. Але, власне, якщо Трамп хоче це зробити за 24 години, то дійсно найпростішим варіантом буде підштовхнути українців до переговорів. Але Путін при цьому забере території, створить перемогу для свого суспільства, для світу, і на цьому все. Ніхто не сяде в в'язницю, не буде жодної відповідальності, жодного трибуналу, геть нічого. Так, це дуже простий шлях, але, як сказав Зеленський, ми ніколи на це не підемо. Ніколи, підкреслив він. І він наголосив, що не існує жодної людини в світі, яка може примусити Україну піти на такі умови. Йдеться, як каже Зеленський, не про одного президента або 10 людей, йдеться про націю. Так, ми не настільки велика держава, наприклад, як Сполучені Штати, говорить Зеленський, але ми достатньо сильні. І, як він вважає, ми це показали. Я думаю, ми всі з цим погоджуємося. Росіяни зараз вбили стільки людей, що це неможливо просто забути. І українці не зможуть цього забути. В емоційному сенсі, як каже Зеленський, ми не можемо цього забути, ми не можемо цього пробачити і ніколи це не пробачимо, сказав Зеленський. Також в цьому великому інтерв'ю для BBC News він, зокрема, говорить і про те, що дійсно ми цінуємо життя українців, але це не означає, що зараз ми маємо зупинитися для того, аби не допустити більше втрат і віддати Росії фактично майже 30% своєї території. По-перше, це означатиме для Росії, як ми всі знаємо і розуміємо, лише підготовку до нової фази. А по-друге, тут так само треба думати і про тих людей, які залишаються на цих окупованих територіях. Ми про них, про українців так само маємо думати, бо важко уявити, що Україна зможе дійсно покинути цих людей в окупації після всього того жахіття, яке ми бачили, власне, після звільнення і деокупації наших міст і сіл. Як поводять себе окупанти, як поводить себе цей окупаційний режим. Тому дійсно зараз схоже про певний переговорний процес або про поступки Росії мова точно не йде. Але тим не менше, як я вже сказала, дійсно екс-прем'єр Британії, зокрема, опублікував свій план мирний або своє бачення того, що може увійти в мирний план Дональда Трампа. Як сказав Борис Джонсон, цитую, Трамп має силу і хоробрість для того, аби врятувати Україну і встановити мир. Ось з такою заявою, власне, він виступив і написав колонку для газети Daily Mail, у якій поділився своїми думками щодо можливого майбутнього президента США і війни в Україні. Також також він говорив, зокрема, про потенційне розширення конфлікту по всьому світу. Тож, за словами Джонсона, Трамп вже фактично став президентом, як він вважає, адже замах нібито показав американцям мужність та лідерство. Далі Джонсон каже, що Трамп може допомогти Україні тим, що припинить бюрократичну метушню, зміцнить українську армію, а також прибере всі обмеження щодо ударів.
Якщо коротко, то власне британський екс-прем'єр впевнений, що новий президент США, якщо це буде Дональд Трамп, не кине Україну, адже це буде жахливою поразкою для Сполучених Штатів, а також причиною для активізації, по суті, різних конфліктів по всьому світу. Тож, за його словами, і згідно з його баченням, нова політика Білого дому може дозволити відбити і викинути росіян до позицій станом на 24 лютого 2022 року. Ну а далі підписати мирний договір і приєднати Україну до НАТО. Послухаємо. Вашингтон під керівництвом Трампа повинен буде показати, що міжнародні кордони повинні поважатися і що Радянську імперію не можна відновити силою. Це означає підтримку українців до кінця. Я вірю, що Трамп може покласти їй край на правильних умовах для України і Заходу. Я підкреслюю, що не можу бути впевненим, що саме він зробить у разі обрання. Але це те, що він може зробити. Джонсон також вважає, що в майбутньому Україна може замінити роль Сполучених Штатів у Європі, а саме стати по суті, щитом континенту. Як він каже, понад 1 мільйон українців зараз зі зброєю, вони вміють працювати із технікою НАТО і є найефективнішою антиросійською силою у світі. Ну а коли війна закінчиться, не буде жодних причин, чому українці не повинні замінити хоча б частину з тих 70 тисяч американських військ, які досі перебувають в Європі. Тож, як пише Джонсон, це вигідно Трампу, адже це допоможе заощадити гроші, повернути американські сили додому і змусити європейців робити більше для власного захисту, що є, по суті, зараз однією з ключових політичних цілей Трампа. Отже, на думку Джонсона, мирний план Трампа може передбачати наступні кроки. От тепер практично. Захід дозволить Україні бити ракетами «Атакамс» і «Шторм Шедоу» та іншою зброєю по аеродромах на території Росії. Коли війська агресора будуть відкинуті, Путін міг би піти чи запропонувати сам навіть угоду. Росія відступає до кордонів станом на 24 лютого 2022 року. Підконтрольна Києву територія України визначається вільною країною з перспективою швидкого вступу до ЄС і НАТО. Після завершення війни частина українських військ дислокується у країнах Європи та замінює, власне, частину із 70 тисяч військових США, які розміщені для стримування ймовірної агресії Росії. Це, знову ж таки, повторюсь, дозволить Трампу заощадити гроші американських платників податків, про що він, власне, постійно сам і говорить. Ну і далі зазначається про те, що Росія оголосить, що спеціальна військова операція виконала своє завдання і, начебто, денацифікувала країну. Для російськомовного населення України вводяться особливі заходи захисту. Це, власне, те, як Путін міг би виправдати пізніше для росіян свою ж, власне, війну і агресію, яку він розв'язав проти України. Джонсон зазначив, що з президентом Дональдом Трампом у Білому домі існує реальна перспектива певного глобального зближення при цьому із Росією. Ну а з Путіним повернення до часів, коли Росія була поважним партнером G8, тоді ще, і навіть НАТО. На думку Джонсонюка, є лише один спосіб досягти такого результату – через силу. Ну і він також додав, що перемога України може прокласти шлях до нових і набагато кращих відносин із Росією, що стало б великою перемогою для Америки і всього світу. Ну, от, власне, таке бачення Борис Джонсон виклав після того, як зустрівся із екс-президентом Сполучених Штатів і кандидатом у наступні Дональдом Трампом. Власне, напередодні Джонсон у своїх соцмережах опублікував фото, яке ви зараз бачите на екрані. Знову ж таки, як бачите, політики обидва в гарному настрої. Ну і, власне, тоді Джонсон підписав, зокрема, цю світлину дописом, що він впевнений, що якщо президентом США наступним стане Дональд Трамп, то підтримка України не зміниться, і Дональд Трамп, як президент Сполучених Штатів, продовжить
підтримувати нашу державу і у боротьбі, власне, із російською агресією. Тож будемо сподіватися, що такий оптимізм Бориса Джонсона дійсно виправдається щодо України, і от, власне, Дональд Трамп стане таким новим кошмаром, так би мовити, для росіян, які, до слова, зараз дійсно от ставлять на нього, так би мовити, у цій політичній кампанії і політичних перегонах між Байденом і Трампом. Ну і треба сказати, що раніше таке вже було, коли на попередніх виборах у Сполучених Штатах політична така сутичка так точилася між Хіларі Клінтон і, власне, Дональдом Трампом. Тоді росіяни активно підтримували Дональда Трампа, але зрештою, як, я думаю, багато хто може з цим погодитись, нічого хорошого Дональд Трамп для Росії не приніс, будучи президентом Сполучених Штатів.